Мене звуть Толмачова Ганна. Я персональний стиліст та професійний шопер. До обов'язків шопера входить допомагати людям підбирати речі, які будуть прикрашати конкретну людину, які будуть їй пасувати та вписуватись в бюджет клієнта. Я зазвичай вже, коли поспілкувалася з клієнтом, відправляюсь на прешопінг, є таке, підбираю ті речі, які необхідні, їх фотографую заздалегідь та обов'язково враховую бюджет. Тобто, щоб коли людина мені заявляє певний бюджет, я повинна все це врахувати і вже, щоб людина потім не стресувала з того, що вона потратила більше грошей. Це також моя відповідальність як шопера. І вже, коли ми відправляємось на шопінг з клієнтом, то це займає буквально декілька годин. Коли людина заявляє певний бюджет, я вже розумію, куди ми підемо на шопінг. Тому це можуть бути торгові центри, це можуть бути певні бутіки або шоуруми. Я особисто від цього отримую величезне задоволення. Я обожнюю магазини, обожнюю шопінг. Особливо мені подобається, коли вдягаєш на людину певний лук, образ, і людина говорить: «Невже мені це буде пасувати? Таке я ніколи не носив». Особисто я підбираю собі речі будь-де. Я можу їх, звісно, я цілеспрямовано ходжу на шопінги, коли це перед певним сезоном. В мене є певний список, вішліст, там, де записано те, що мені треба докупити, чим мені треба різноманітнити свої образи на певний сезон. А буває такий шопінг, коли я заходжу до будь-якого магазину, бачу річ, я знаю, як її вписати в гардероб, для чого вона мені потрібна, співставляю вартість, якість і купую. Для мене одяг має велике значення, оскільки таким чином ми заявляємо про себе цьому світу, цьому суспільству. Одяг може розказати про людину набагато більше, ніж вона того хоче. Одяг сприяє просуванню в особистому житті. Одяг сприяє просуванню по кар'єрі, успіхи в бізнесі там, чи в будь-яких справах. Тому я до цього ставлюся серйозно і це пропагую в своїх соцмережах та зі своїми клієнтами. Натхнення для образів, для своїх, так і для образів клієнтів я шукаю всюди і бачу всюди. По-перше, для мене дуже таким є джерелом натхнення – це історія моди. Також мене надихає дуже природа. Поєднання кольорів, якщо роздивлятися квіти, овочі, фрукти, їх поєднання по сезонам – це все надає можливість нам підглядати та створювати такі мікси в себе в образі. Я не бренду залежна і просто це саме відчуття володіння брендовою речі, воно мені не придає щастя або не робить мене красивішою. Для мене важливо, щоб річ була красива. До мас-маркету я ставлюся дуже гарно, особливо на сьогоднішній день, коли в нас тренди змінюються, мода змінюється, і є такі бренди мас-маркету, які дуже швидко копіюють покази мод, і вже вони випускають в маси такі речі. Звісно, людям хочеться бути модними та в тренді, і вони йдуть в мас-маркет і купують такі речі. Що стосовно мого луку на сьогодні, то це плаття в квітковий принт. На сьогоднішній день це тренд. Це плаття з мас-маркету. Воно з таким різновеликим подолом, тобто воно не рівно відрізане, а воно асиметрично. Вибрала сьогодні жакет, це англійський бренд. Це, якщо плаття в мене з штучного матеріалу, то жакет, він вовняний, тому мені в ньому тепло. Звісно, я великий шанувальник біжутерії. Це в мене французький бренд сережки червоні. Такий акцент.
я не живу з цією думкою, що я хочу всіх перевдягнути. Звісно, це повинно бути бажання людини, щоб людина виглядала красивіша, стрункіша, молодіша. І це може зробити одяг. Ми можемо самі це зробити, виглядати красивіше.